Сутність речей поміж рядками. Турбота сховалася в докорах мами, глибина у ранах солдата, вогонь в погляді ката. Дружба у чесній оцінці, ріст чоловіка в люблячій жінці, смирення у вибачанні, відвертість у спальні. Подвиг в самопожертві, вічність у смерті, кров голуба в благородстві, недомовленість у пророцтві, абсолютне щастя у мріях, а справжня любов у діях. Біль розпорошений в світі, твердість не у граніті, напевно, в протистоянні, а мука в коханні. Любов до вітчизни в мові, мудрість в Божому слові, в теорії розуму трошки, а досвід у зморшках.